Всім привіт! Сьогодні разом зі мною будемо в'язати ось такі красиві лимонні прихваточки. У мене цього року літо асоціюється чомусь з лимонами, лимонадом, цитровою такою свіжістю і таке інше. Отже, прихваточки в'яжуться доволі таки просто. Якоїсь спеціальної пряжі я не купувала, а просто познаходила в себе приблизно однакові по товщині біленькі жовтенькі ниточки. Вони в мене в декілька ниток. Буде добре, якщо ви знайдете в одну. Ви бачите, що збоку я буду розміщувати схему і почнемо ми з першого ряду. Отже, перший ряд ми робимо петельку, ось таку, яку можна потім затягнути, і в неї, починаючи з двох повітряних петель, в'яжемо 16 стовпчиків з одним накидом. І зв'язуємо їх в центр, у нас виходить перший біленький ряд. Далі нам потрібно буде чергувати між собою жовті і білі стовпчики. Ниточка, яка не в роботі, її треба буде ув'язувати, тобто разом з попереднім рядом. Вводила я гачок зразу під дві петлі, тобто так у нижчу дірочку. І таким чином в'язала. Отже, зв'язали перший ряд, замкнула коло. І бачите, остання петелька, тобто замикала коло, я вже петлюю нового кольору, тобто жовтеньке. І починаємо другий ряд. Отже, в першому ряду у нас було 16 стовпчиків з накидом, а другий ряд ми в'яжемо спочатку 2 петлі підйому, в це ж саме місце ще один стовпчик з накидом жовтенький. І дивіться, от зараз я його в'яжу, накид пров'язуємо жовтим кольором. Так як наступний стовпчик буде білим, щоб був гарний перехід, останню петельку затягуємо білим кольором. І в'яжемо наступний стовпчик білими нитками, знову ж таки, крім останньої петлі, ми знову міняємо нитку, ось бачите, і знову в'яжемо її тим кольором, який буде наступний стовпчик. І таким чином ми вив'язуємо у кожний попередній стовпчик по 2 стовпчика. У нас виходить всього 32 стовпчика, які поділені на 8 секторів. Тобто у нас серед цих 32 петель 8 стовпчиків білого кольору. І ми закладаємо, це буде вже наш другий ряд. Ось зараз я його замикаю коло. Ось ще один стовпчик. І замикаємо його в коло, ось таким чином. Знову робимо 2 петлі підйому. Ось бачите, це в нас усе вийшло 8 секторів. І починаємо робити ось третій ряд. Дивіться, тут буде зручніше просто орієнтуватися на ось ці сектори і додавати петлі так, як я вам раджу. Справа в тому, що в інтернеті я знайшла цей опис, спробувала зробити за їхньою схемою, і прихватка почала сильно фалдити. Тому я переробила і вас уже знайомлю, так би мовити, із результатом моїх експериментів. Отже, наступний третій ряд ми у цю перші 2 петлі підйому і в це ж саме місце робимо ще один стовпчик. Потім в'яжемо один стовпчик жовтого кольору з накидом просто один в один, потім білий в білий, потім у нас ми додаємо в цьому ряду ще один раз. Тобто у нас виходить між 2 білими рядочками 4 стовпчика з накидом. Тобто посерединці в нас в одну точку ми втикаємо 2 рази. У нас виходить таким чином розширення кола. Для того, щоб збільшення було адекватним, щоб прихватка не фалдила, мною було виведено експериментальним шляхом такий ритм прибавок, коли ми в одному секторі один ряд робимо одну прибавку, додаємо один стовпчик, а в наступному ряду ми робимо не одну прибавку, а 2 прибавки. Тобто таким чином у нас йде чергування. І тоді розширення йде більш-менш гармонійно. Ось бачите, знову я міняю колір. Я періодично забуваю про те, що останню петлю, так що я повертаюся назад. Ось бачите, що у нас виходить. Таким чином ми зробили вже третій ряд зробили. Що стосується 4-го ряду, знову ж таки, починаємо ми з 2 петель підйому, потім в'яжемо стовпчики, знову збільшення кількості стовпчиків у нас йде по центру.
Бачите, таким чином. У нас тепер між двома стовпчиками білими у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6 петельок. 6 стовпчиків виходить. Дивіться на схему. Ось тут ось добре видно, де ми додавали. І таким чином дов'язуємо наш 4-й ряд до кінця в'язання. В'язати люблю я під якусь аудіокнигу. Тобто просто вмикаю собі, оце найкращий спосіб читати книги, коли ти одночасно ще хочеш щось пов'язати. Ось таким чином ми нав'язуємо. В принципі, цю прихваточку я зв'язала за 2 дні, ну, звичайно, з перервами. Тому ви бачите, зараз на вулиці світло, а потім через деякий час буде вечір. І ось таким чином ми в'яжемо наш 4-й ряд. Ось доходжу я вже до кінця ряду, бачите. Ще трошки жовтого і будемо замикати наше коло. Так, тут я на фотографії, хто буде уважний, я там трошечки зробила помилку, там де підйому робила. Тому ви не звертайте уваги, на схемі я зробила все правильно. І того в нас вже є 4 ряди. Ось така серединка лимончика виходить. А пішов 5-й ряд. В 5-му ряді, дивіться, у нас прибавка буде йти не по центру, а будуть 2 прибавочки зразу після білого стовпчика. Тобто, зразу після білого стовпчика ми робимо 2 стовпчика жовтих в одну точку. Таким чином, у одному ряду у нас вийде в одному секторі по 2 прибавки, тобто за ряд у нас виходить 16 прибавок. А попередньому в нас було 8 прибавок. Тобто, таким чином, в середньому виходить більш-менш нормальна кількість. Знову в'яжемо, не забуваємо останню петельку. Ось бачите, я знову забула. Да? Не забувайте останню петельку міняти колір нитки. Бачите, ниточку я обв'язую, коли в'яжу. І таким чином в'яжемо наш 5-й ряд. Все більше і більше це схоже на серединку лимончика. Маленька серединка, жовтенькі сектори. І ось так, під щось цікавеньке. Можна під новини, хоча новини у нас зараз, як би сказати, не сильно сприяють спокою під час в'язання, тому краще щось таке більш приємне. Ось таким чином у нас, бачите, виходить галочка. Ми робимо по одній петельці і потім знову галочка. Таким чином у нас йде розширення. Бачите, 2 петельки в одну точку. 4 по одному і знову у нас 2 петельки, 2 стовпчика в одну точку. Таким чином дов'язуємо наш 5-й ряд до кінця. Я пробувала на світлому фоні в'язати, дуже погано видно. Ось дов'язали ми 5-й ряд, замкнули в кільце. І знову робимо 2 петлі підйому. У нас починається 6-й ряд. 6-й ряд ми прибавку робимо по центру. Тобто відступаючи там, де ми петлі підйому в першому секторі, цю ж саму точку робимо стовпчик з накидом. А там, де в нас звичайні стовпчики, ми робимо стовпчики 3 штуки, а потім по центру у нас виходить прибавочка 2 в 1. Тобто нам десь по центру треба зробити 2 стовпчики в одну петельку. І таким чином ми з вами дов'язуємо і в'яжемо 6-й ряд. Так, не забувайте останню петельку міняти колір. Бачите, одна петелька я показую, 1 стовпчик, 1 стовпчик. Один стовпчик. І ось тут десь приблизно посерединці ми робимо в одну точку 2 стовпчика. Тобто у нас виходить така галочка. Знову 1 стовпчик, 1. І міняємо колір. Міняємо колір на білий. Ну ж, для того, щоб не плутатись, куди яку ниточку, введіть собі правило, наприклад, світлішу нитку ставити перед роботою. Таке, давайте
і та, що світліша, ставити позаду. Так не будете плутатися. Так ми закінчуємо 6-й ряд і починаємо 7-й. Знову 2 петлі підйому і ми чергуємо. Прибавки тепер робимо не по центру, а біля наших білих секторів. Це останній ряд, 7-й, коли ми зробимо звичайний рядочок, верніше, там, де в нас стовпчики біленькі будуть по одному. Якщо вам не потрібна велика прихватка, або навпаки вам потрібна більша прихватка, з таким самим темпом ви можете продовжити. Тобто зробіть собі скільки хочете рядів, тобто можна зробити велике коло цитрусове таке. Ну і відповідно навпаки можна зробити менше. Я робила прихватку так, щоб мені з запасом вистачало на мою долоню. Тобто, щоб ніде не обпікатися. А так як сама в'язка для мене недостатньо гарно, ось я показую, що в нас галочка, два стовпчика в одну петлю, потім в'яжемо по одному стовпчику в одну петлю, бачите, посерединці сектора. Біла ниточка йде в мене просто одночасно, бачите, я її обв'язую, а там трошечки просвічує, ну, зовсім не критично. Тому я свої прихватки завжди, ті, що в'язані гачком, я завжди сажу на якусь підкладку. Так набагато надійніше, точно через дірочку пальці собі не обпечете. І ось бачите, знову галочками робимо перед самим білим стовпчиком. Ось робимо білий стовпчик. Останню петельку жовтим і так продовжуємо до кінця ряду. В'язала я гачком десь номер 3. Бачите, ось тут по центру по одному, і з краю знову у нас подвійна. І таким чином наш сектор розширюється. Так, вибачаюсь тут за освітлення. Це в нас йде наступний 8-й ряд. Тут вже в нас деякі зміни, тому що там, де жовті стовпчики, ми збільшення не робимо. У нас йде збільшення, розширення наших секторів за рахунок того, що білий стовпчик у нас тепер буде не один, а їх буде зразу 3. Бачите, ніби світло я глянула нормально, а воно щось ворушиться трошки і змінюється освітленість з телефону. Отже, дивіться, в один білий стовпчик ми робимо зразу 3 штуки, тобто в нашому ряду додається зразу в кожному секторі по 2 петлі. Тобто в нас йде розширення, ви бачите, зразу 3 я показую, а жовтенькі всі по одному, тобто тут важко заплутатися, робимо всі жовті по одному стовпчику. І таким чином ми доробляємо останній ряд, який ми в'яжемо стовпчиками з накидом. Тому що далі в нас вже підуть не стовпчики з накида, а півстовпчики. Ось таким чином ми дов'язали і починаємо робити півстовпчики. Тобто просто у кожну петельку ми додаємо кількість цих стовпчиків, я вам написала, тобто один сектор разом з білим виходить 15. Дивіться, якщо у вас не вистачає, то додайте один. Я, чесно кажучи, вже не пам'ятаю, чи я додавала тут, чи ні. Просто порахуйте, скільки у вас стовпчиків, і буде видно. Ну, це досить швидко, бачите, півстовпчиком жовту нитку ми тут не тягнемо, вона собі ззаді, а ми просто самою біленькою ниточкою робимо ось такий простий рядочок. Потім робимо одну петлю підйому, і в нас йде 10-й ряд. Бачите, ось у нас вже 9-й ряд закінчився. Ми робимо одну петлю підйому і робимо знову рядочок півстовпчики. Тут я додавала по одному півстовпчику у ряду, тому можете десь посерединці, в принципі, не суть важно. В першій прихваточці я цього не зробила і вона трошки стягувала по краю, тому я вирішила додавати все-таки збільшення, трошечки розширювати її. І знову обв'язуємо всю прихваточку біленьким. Отак до кінця ряду. Прихваточка робиться більш стійка, і більше схожа все-таки на лимончик. Ось я вже дов'язала наш 10-й ряд і міняю колір. Бачите, я витягую тепер, замикаю в кільце вже жовтим кольором і в'яжу стовпчики, півстовпчики точніше, або стовпчики без накида, я в'яжу до кінця тепер жовтим кольором. Кількість я тут не змінювала, там розширення достатньо. Тобто ось таким чином ми просто обв'язуємо по колу всю нашу прихваточку жовтеньким кольором.
що імітує цедру лимончика. В принципі, можна трошечки іншим кольором взяти, трошки темнішим, наприклад, або що. Але я вирішила, що так, у мене такий колір якраз добре підходить. У мене він був зеленкуватий, я приміряла, але не сподобалося. Таке було відчуття, нібито цей лимон недозрілий. Тому вирішила так само жовтим зробити. Знову ж замикаємо і тепер приступаємо до 12-го ряду, або, точніше, це вже не ряд, а це буде петелька. Тобто, по суті, якщо це у вас не буде прихватка, десь підставка підгаряча або що, на цьому етапі можна зупинитися. Замкнути ряд в кільце і все. Я ж роблю, отут це, мабуть, були все-таки стопчики без накиди, а це, бачите, ось так я протягую петлю, на півстопчики, мабуть, будуть. Або з'єднувальні стопчики, ось бачите. Я таким чином просто рухаюся по колу, тому що я хочу, щоб у мене петелька була по центру білого сектора. Тому я просто, щоб не збільшувати ширину цього місця, я ось таким чином, нібито як прошиваю. І приблизно прикидаю, скільки мені потрібно якої ширини петелька. Знову ж таки, дивіться, як вам зручніше. Я проходжу. Ось так. Тут я трошки лишнього пройшла, глянула, що трохи багато, то я трошки сторочила. Да, десь ось так. І прикинула приблизно, щоб було симетрично. Тепер робимо повітряні петлі. У мене їх 15 штук. Це наша петелька. Тоненькі петельки мені не подобаються, вони завжди десь закручуються, заминаються. Тому я ці петлі обв'язую стопчиком без накида. Тобто, ось дивіться, я приблизно прикидаю, який мені розмір потрібен петельки. Знову ж таки, це залежить від того, на чому вони у вас висіти будуть. Тобто прикидайте собі приблизно, яка петелька вам зручніша. І ось тут я рахую, щоб було симетрично по центру. На схемі там видно скільки. І замикаю, приєдную нашу петельку до основи прихватки. Тут я ось ще раз вирішила з лиця подивитися, щоб було гарно. І ось тут я її вирішила приєднати. Слідкуємо, щоб вона не перекрутилася. І тепер я тут ще раз пройшлася, для того, щоб щільніше приєдналася наша петелька, ще один з'єднувальний стопчик. І тепер кожну повітряну петлю я зробила по стопчику без накида, для того, щоб наша петелька була така рівненька. Якщо робити так, то з лицевої сторони буде якраз гарненька косичка. Можна було відразу робити повітряні петлі, розумієте, не повертатися, але тоді була б тут виворотна сторона петлі. Ще декілька разів я роблю з'єднувальні стопчики або напівстопчики, для того, щоб надійніше приєднати петельку. І ховаю ниточку, щоб вона ніде не виглядала. Ось таким чином ховаю кінчик. Відрізати я його не відрізаю, це не має сенсу, там буде ще підкладка. Біленьку ниточку, яку я там просто приєднала, теж заховаю кінчик. І ось ця петелька, що була по центру, її треба затягнути, щоб закрити дірочку по центру. Бачите, вона затягується добре. І, в принципі, сама основа прихватки в нас готова. Я ж кажу ще раз, що мене в'язана прихватка сама по собі не влаштовує. Ось у мене вже дві. Бачите, краєчок трошки піднімається перший, експериментальний, так би мовити. Друга гарніше, те, що я вам показую. І для того, щоб посадити на підкладку, в мене є залишки. Колись покривала почали лізти по центру. Я їх, цю центральну частину вирізала і зшила краями по центру. А оці полосочки, смужки залишилися. Вони тут по краях досить міцні. Тобто, якщо у вас немає такої міцної тканини, то треба чимось продублювати таким міцнішим або взяти 2 шари. Тобто, дивіться, що у вас там поритися в закромах. Можна ж джинси взяти. Джинси теж досить така міцненька виходить. Ще для більшої стійкості, щоб наш лимончик не звисав як ганчірочка, я ось цю основу ще продублювала клеєвим флізеліном, тобто на клеєвій основі. Отже, вирізаємо коло
тобто трошечки більше, ніж наша прихваточка, для того, щоб було потім як завернути тканину. Я замовила нові ножиці, не можу на них народіти. Дуже гарно ріжуть, аж незвично. Звикла, що треба прижимати правильно ножниці, щоб вони різали. А ці ріжуть просто так, і мені весь час приходиться себе зупиняти, щоб я їх не жала занадто сильно. Так, ось таким чином ми робимо дві основи, які стануть підкладкою для прихваток. У мене прихватки котики, може хтось на відео десь попадалися. Вони в мене на джинсовій тканині. В принципі, немає особливого значення. Я дивлюся, чи симетрично, нібито симетрично приблизно. Ну і приміряю ще раз. Так само робимо другу основу. Я її просто по-перше зробила, для того, щоб були в нас однакові дві прихваточки. Взагалі, одна прихваточка як така, як на мене, це не дуже гарно, треба все-таки робити, щоб дві. Отже, клеєвий флізелін або флізелін на клеєвій основі я обвожу без припуску нашого, тобто рівно по прихватці. І зразу вирізаю два штуки, щоб потім по два рази не різати. Тут головне не переплутайте клеєву сторону і сторону без клея, тому що я колись так праску як приклала, та як приклеїла праску флізеліну, а не флізелін до тканини. Тобто треба дивитися, щоб з одної сторони були такі виступи, шорсткі, ось бачите, я показую. Перекладаємо наш клеєвий флізелін і дублюємо нашу підкладочку. Знову ж таки, це робити не обов'язково, але це дасть більшу таку стійкість, більшу міцність і не буде вона обвисати. Так, я так роблю 2 рази. Тобто приклеюю нашу основу. Вона стає міцнішою. Є дублерин, прямо така тканина, можна дублерином, буде ще міцніше. Ну, я взяла те, що в мене було вдома. У мене завжди є стратегічний запас флізеліну білого, сірого і чорного, на всякий випадок. Так, тепер, знову ж таки, для того, щоб зручніше було пришити край, то я припуск оцей, що виходить за край флізеліну, легенько припрасовую праскою, потім буде легше пришивати. Ну, а тепер нам треба з'єднати між собою. Спочатку теж пропрасувати наші прихваточки, щоб вони розрівнялися. І треба з'єднати нашу основу, зв'язану гачком, та ось цю підкладку. В принципі, з якої пряжі ви будете в'язати верх, не має значення. Можете хоч з акрилу зв'язати, з чого завгодно. Тому що ви будете користуватися і торкатись до гарячого саме цією стороною, а от вона повинна бути ХБ, щоб не боялися гарячого, не плавалася. Так, для того, щоб приєднати нашу підкладочку, потрібно приколоти її приблизно. І тепер беремо ниточку білого кольору, тобто таку, як наші білі вставочки від центру. І нам треба легенько прометати, простягати, зробити стяжку. Я ось, бачите, вузлик, щоб на вивороті залишився. І ось таким чином з'єднуємо між собою нашу в'язану основу і підкладочку. Це дасть, знову ж таки, укріпить їх, а також не буде йорзати підкладка відносно прихваточки. Ось так легенько. Воно не видно цих стіжків з лиця, тому що вони ховаються в білих цих секторах. Таким чином робимо її всю. Ось бачите, я все зробила. А потім у мене заглючив телефон, і я не зняла, як я пришила края, просто потайним швом по краю жовтенькими нитками прошиваємо края. І в нас, ось бачите, слідкуємо так, щоб край не виглядав за край прихватки. У нас виходять ось такі гарненькі, з одної сторони лимончики, з іншої сторони з апельсиновим відтінком. Дуже гарненькі, літні, з таким літнім лимонадним лимонним настроєм прихваточки. Тут я з ними бігала по квартирі, по кухні, то їх вішала, то ще щось. Я ж кажу, що в мене лимонний настрій, я вишивала рушнички ось ці
Прицепила знову ж таки, щоб було краще видно, просто на булавки, на шпалери. Пробувала їх як підставочки, теж зовсім непогано. Тобто ось такі гарненькі прихваточки у нас виходять. Всім натхнення, підписуйтесь!